Мої вітання підписникам, глядачам каналу. Наразі відео технічного напряму. Як ви знаєте, я користуюся погружною пилою від фірми Makita. З нею у мене є така направляюча шина 1,5 метри. Користуюся вже 2 роки. Ну і наразі вона, ви бачите, в якому стані. Вона вже не працює. Тому було вирішено зайнятися цим питанням. Що було куплено в офіційному магазині, який є дилером Makita. Ось такі речі. Самі дивіться код. Я ще на екрані додам. Також в описі залишу посилання, де купував. Ну і звичайно десь тут з'явиться у вас по ціні. Ось така стрічка. В замовленні я брав 3 метри. Та така жорстка стрічка такого кольору в стилі Makita, по якій бігає сама пила. Вони, в принципі, ще більш-менш тримаються, але такі незначні порізи, що впливає на ковзання пили не в найкращий бік. Теж купував 3 метри. Цього комплекту нам вистачить. Вона теж жорстка. Там є клеєва основа, трішки колір не такий. Ну, заявляють, що це оригінал. Я не можу стверджувати, але що тут написано? Це, мабуть, фірма Nitto номер 500. Тут теж так само Nitto номер 500. Якщо вам видно. Ось так. Так що ми це все знімаємо. Єдине, що я не купував, ось цієї підкладки. Трішки тут пошкоджена, але в інших місцях вона держить непогано шину. Шина не ковзає, тому я вирішив поки на цьому зекономити, далі буде видно. Зараз спробую канцелярським ножем. Як знімається цей клейкий шар, не знаю поки. Нічого кращого я не придумав, як брати просто зрізати, тому що воно дуже таке клейке. Зрізаю, а потім буду пробувати спиртом витирати чи чим. У мене є спирт, є ватні диски. Зараз спробую, що з цього вийде, чи буде воно його терти, хоча є великий сумнів. Ну, що я можу сказати? Спирт цей клей відтирає на 50%. А якщо потерти гарно, витирає зовсім. Хто буде таку процедуру робити в перший раз, знайте, що спирт, звичайний спирт, ватний диск, ножом зняли канцелярським і воно витирається. Ну, як бачите, мені це вдалося. І вдалося, до речі, не дуже довго. Небагато затрачено часу, так що метод працює.
вже її теж треба замінювати. Бачите, що? Скільки там під низом пилу. Ну, знімаємо. На відчуття ця більш еластичніша, така м'якша. Колір відрізняється, як ми бачимо. По ширині те саме, фактура те саме, вся більш жорстка. У цім поглибленні все набагато складніше. Але я взяв, зламав ніж, бачите, яким чином, під прямим кутом. І ось так, підмочуючи спиртом, знімаю цей клей. Задачка не з легких. З цим поглибленням я провозився втричі довше, ніж з тим, що по краю. Тому було вирішено, так як ця тримається досить добре і виглядає краще, ніж та, що була в цьому поглибленні. Я вирішив її залишити поки, а цю замінити. Тепер тільки залишилось відрізати обережно. Ось так. По факту нам вистачить іще на один раз 1,5 метри. Або для заміни цієї, якщо з нею щось трапиться, або для заміни цієї. Як ви бачите, все працює. Цієї смужки я також брав 3 метри, знежирюю ще раз і наклею. Ось так розмістив шину.
Підрегулював на пилі знову кут, щоб був 90 градусів між самим диском та платформою. Попідкручував ось ці барашки для того, щоб не було люфта самої платформи. Стрічка у нас ще не підрізана. Диск новий. Ну ось у нас такий шматочок залишився. Стрічка рівно по нашому диску. Так що, друзі, підписуємося, оцінюємо. Обов'язково якийсь коментар напишіть, що ви думаєте з цього приводу. До зустрічі, ще буде багато нових відео. Всім гарного дня!